гачку контролерів усі пільговики, пенсіонери та отримувачі соціальних виплат. В парламенті вже затвердили проект закону, відповідно до якого пільговики повинні будуть доводити легальність їм виплат. А все тому, що декотрі хитрують, аби отримати від держави гроші. Приховують свої справжні доходи, придбання транспорту або ж навіть продажі квартир. Деякі навіть перемудряються отримувати подвійну, а то й потрійну субсидію на свої літні квадратні метри в різних областях країни. Наскільки складніше стане добитися грошей тим, хто цього справді потребує, та на що підуть контролери, аби виявити псевдоотримувачів грошової допомоги, з'ясовувала все Маргарита Потапова. Надбавки я не отримую. Немає 70 років і немає стажу 30 років, тільки 27. Зі сльозами на очах пані Галина озвучує пенсію за свої майже три десятки років стажу. Пенсія 1670 гривень. Я не можу. В минулому бухгалтер та економіст, сьогодні жінка сподівається на субсидію. З мізерною пенсією ледь дотягує до кінця місяця. Про комуналку й годі казати. Вся надія на державну підтримку. В черзі поряд пані Ганна. За плечима жінки стажу на 2 роки більше, ніж у Галини. Пенсія вища – аж на 30 гривень. Має надію, що в управлінні соцзахисту суму переглянуть. Я по возрасту перейду на інвалідську. А зараз, вроді, ви повинна отримати більше. Про те, що виплати перевірятимуть, жінка чула. За себе не боїться. Хорошо, я не боюсь, що перевірять. У відділі надання субсидій районного управління соцзахисту за новими правилами, які прийняли лише зараз, виявляється, вже працюють 3 роки. За 19 рік до нас з Мінфіна прийшло 1142 по списках громадян. Повернення коштів було на 44 тисячі, на сьогодні в нас 4200 не повернено до бюджету. З Міністерством фінансів Київське управління субсидій одного району торік повернули до бюджету країни майже 500 000 гривень неправомірно нарахованих коштів. Управління має доступ до реєстру територіальної громади міста Києва і реєстру нерухомого майна. Раніше було це більше, тому що ми доступу до реєстру не мали. За ухваленим минулого тижня законопроектом 1231 верифікація, тобто перевірка, відбуватиметься у 3 етапи. Превентивна верифікація, коли людина вперше звертається по соціальну допомогу. Поточна, коли людина вже отримує грошову допомогу. Та ретроспективна перевірка, коли здійснюється перевірка після завершення надання виплат. Закон дозволяє перевіряти тих, хто отримує пенсії, стипендії, субсидії, а також має пільги або має право на грошову виплату. Це питання соціальної справедливості. Не може людина, яка є більш, скажімо так, хитрішою, отримувати субсидію там, де його сусіда не може це собі дозволити. Виявити псевдоутримувачів соціальної допомоги, а не трясти пільговиків. Таке завдання законопроекту, пояснює його ініціатор Данило Гетьманцев. Запевняє, пенсії та інші соціальні виплати держава просто так не відбиратиме. Міністерство фінансів не буде, відповідно до цього закону, ходити по хатах, не буде перевіряти нічого. Це виключно аналітична робота. Надані громадянами відомості перевірятимуть в реєстрах Міністерства фінансів. Чи буде це програма або додатково найматимуть працівників, у відомстві ще вирішують. Головна умова – персональні дані мають бути захищеними від стороннього ока. Будемо читати новий закон, будемо дивитися, що буде по порядку нового закону, і будемо працювати. Наразі законопроект готується на підпис президенту. В разі його схвалення зміни мають запрацювати за 3 місяці. Остаточні похибки в реєстрах мають усунути за 2 роки. Маргарита Потапова, Валерій Ситюк та Іван Павлович. Спецкор 2+2.